Своїх жертв хлопці, кажуть, обирали випадково, шукали жінок без супроводу, йшли за ними до темного провулку і там же чинили свої темні справи. Ми йшли, типу, і побачили якусь, типу, тітку. Вона зайшла в магазин, і ми йшли, почекали, поки вона вийде з магазину, і пішли за нею, типу. Пішли за нею, і десь, коли вона там десь доходила до якоїсь темної вулиці, ми, типу, йшли за нею і ззаді вирвали сумку. Ось ця панянка фінансово постраждала на 4,5 тисячі, а морально та фізично втратила значно більше. Другу жертву юнаки не посоромились не лише обікрасти, але й вдарити. Якби я ще заздалегідь помітила, що за мною йдуть два хлопці, я їх впізнала. І коли я вже пришвидшила рух, один кинувся, вдарив мене в голову і все. Впала, далі не пам'ятаю. Вирвав з рук сумку, в якій знаходилася косметика, 4,5 тисячі, хотіла заплатити за комунальні послуги. Загалом хлопці вчинили два грабежі, збагатились десь на 11 тисяч. Правда, потішитись грішми їм навряд чи удасться. На даний час цих осіб притягнуто до кримінальної відповідальності за вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 186, санкцією якої передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 6 років. До речі, одному з підозрюваних навіть не виповнилось 18. Втім, це, кажуть правоохоронці, від відповідальності його не звільняє. Оксана Чушкіна, новини, телеканал «Ексклюзив».